По словах представників Червеного крижа, ШИД і Центра за трансфузію крові з Римської Мітровиці, була то і остання акція по потерашнім системі отримування, а від 18 мая до акції ще включує Завод за трансфузію крові з Нового Саду. На акції кремшиянок взяли участь і доброзичні давателі з Фрушкогорських Валалох та Іберкасова і Бікічу, як і локальних центрах Ердевік і Бачинці. Зацікавлені за акцію з Валалох привожені до ШИДу. Як договорене з Заводом за трансфузію крові з Нового Саду, акції ще у будуще будуть отримувати злєм у ШИДзе, а не і по Валалох. Іншак вчора у місній заєдниці Беркасово отриманий базар здрав'я, на котрим безплатно зацікавлені мераний цукер і кревов притисок.